І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні на Тернопільщині абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з біології. Зареєструвалися на нього в області 7830 учасників. У Тернополі тестування пройде у 9, 10, 11, 13, 15, 20, 21 і 26 школах. Учасники до пунктів тестування зможуть увійти о 10.15 і іспит розпочнеться об 11 годині. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Тестування в нас має зареєстровано понад 1700 учасників і 8 пунктів тестування. Триватиме тестування з біології 120 хвилин. 11 червня складатимуть тест з географії. Зареєструвалися 2615 осіб. З хімії 13 червня зареєструвалися 462 особи, каже Юрій Шайнюк. Двох поліцейських у Тернополі побив чоловік, якого вони намагалися затримати. Сталося це о 1 годині 23 хвилини на вулиці Героїв Крут, 4. У 23-річної поліцейської струс головного мозку, гематома голови, у 28-річного поліцейського закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гематома голови. Їх доставили в університетську лікарню, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. От 2 годині 5 хвилин бригаду медиків викликали на вулицю Стуса у Тернополі. Там у розважальному закладі невідомий чоловік побив 23-річного хлопця, який отримав травму правого коліна. Його доставили в лікарню швидкої допомоги. Вчора о 20:37 бригада швидкої виїжджала на вулицю Нечая, 38. Там невідомі побили чоловіка, якому 45 років. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Закрита травма носа, забіг голови. Його відвезли в університетську лікарню. І цієї доби лікарі надавали допомогу травмованим під час двох ДТП. Одне із них сталося на вулиці Злуки о 20:27. Там на пішохідному переході автомобіль збив 28-річного чоловіка. У пішохода закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки і закритий перелом лівого стегна, доставлений в університетську лікарню. Друге ДТП трапилося о 22 годині 57 хвилин на вулиці Злуки, 45. Там зіткнулися автомобіль і мотоцикл. У 27-річного водія мотоцикла закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій голови. Його медики відвезли в університетську лікарню. За словами Стефанії Душак, за добу лікарі в області 329 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 108 людей. У Тернополі було 153 виклики і до медзакладів доставили 46 осіб. Сьогодні о 12 годині в обласному господарському суді відбудеться чергове підготовче слухання про передачу приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руській, 23, на баланс обласної ради. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та облради прийняли рішення, що тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська обласна рада звернулася до господарського суду області із позовом до відповідачів міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міськради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міської ради. Провадження відкрили 18 березня. Сьогодні другий день змагань багатоборства кінологів на першість Західного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України, які проводять на території 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України в Тернополі. Участь беруть сім команд – 2 з Хмельницького, 2 зі Львова і по одній команді з Івано-Франківська, Вінниці та Луцька. Про програму другого дня змагань розповість суддя змагань Дмитро Мазурик.
У нас заплановано ранок слідова робота. Ми будемо ходити в поля по пошуку злочинця, скажімо так, умовного злочинця. І після чого буде ще в нас виборка людини. Змагання розпочалися вчора. 7 учасників виконували вправи на знання 8 команд та долали смугу перешкод. Переможців цих змагань будуть нагороджувати 7 червня. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!